З матусі починається життя. Вона дарує дітям щастя жити. І кожен день, і кожен йде в власне майбуття, зустрічає сонечко, що так чарівно світить. Ідемо в світ, і поки ще малі, за ручку кожного веде нас люба мати. Нема ріднішої людини на землі, її ім'я найкраще і крилате. І найніжніші мамині пісні, прості й милі, тихі колискові. І очі найдорожчі ясні, і руки роботящі чудові. Свята Мадонна, мамочко моя, ти завжди дітям сонечко в зеніті. Тобі доземно кланяюся я, люблю найбільше за усе на світі.